Юлія Римар в університеті працює прибиральницею. Жінка каже, до акції долучилась, бо постійно контролює свій тиск. Пульс в мене нормальний, 75, а верхнє 138, то трошки для мене забагато. Він зазвичай мене стрибає. Я приймаю препарати від тиску і від пульсу, від серцебиття, таке кардії. До акції долучилися як працівники вишу, так і студенти. За півгодини артеріальний тиск перевірили 90 осіб. Організаторка акції, лікар спортивної медицини Алла Соловей, каже, акцію вирішили провести у місті, не наближеному до медицини. Проводячи нашу акцію, ми бачимо, що люди мало мотивовані до засад здорового способу життя. Багато хто з них не знають свого рівня тиску. І, можливо, нам вдасться в такій вже нестандартній ситуації отак по-новому мотивувати людей до того, щоб вони контролювали свій тиск. А це неврологічне відділення номер 1 Хмельницької міської лікарні. Фелікс Біляк потрапив сюди з інсультом. Наразі у нього вповільнена мова. В невістки пішов. Вона мені зазвонила, телефони не міг відповісти. Тоді мене невістка сама знайшла і відправилася до лікарні. Він був доставлений на протязі 4 годин, не зразу, але після доставки було проведено обстеження, комп'ютерна томографія, уточнений характер ураження, характер інсульту, і були проведені відповідно медикаментозні міроприємства, які дозволили йому непогано відновитись на цей момент. За словами Ігоря Михалюка, неврологічне відділення розраховано на 50 ліжок. Більше 90% хворих – це судинні пацієнти. Це пацієнти більш поважного віку, після 70 років переважна більшість. Зустрічається більш молодого віку, це може бути 50 років, 55 років. Для більш молодого віку характерно більше крововиливлення на фоні високого тиску. Запобігти інсульту може постійний контроль тиску, додає Ігор Михалюк. Спочатку йде немедикаментозний вплив, це модифікація способу життя, способу харчування, способу фізичних навантажень. Якщо це не дає можливості коректувати і контролювати тиск, тоді підключається медикаментозне лікування, тобто таблітований прийом препаратів, і причому цей прийом постійний, пожиттєвий. За статистикою Хмельницької міської лікарні, за 9 місяців поточного року до неврологічного відділення номер 1 з діагнозом інсульт поступило 533 хворих. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.